П'ять років приречені судитися працівники Липковатівського аграрного коледжу, що в Новоодолазькому районі Харківської області, з рейдерами, які захопили надані в довічне користування навчальному закладові 5 тисяч гектарів землі. На жаль, державою надані для учбового процесу гектари, державний же, як це не парадоксально звучить, земгеокадастровий заклад відбирає в агроколеджу і передає місцевому фермеру Вадиму Віносовському в оренду. Знаючи, скільки зараз коштують в Україні орні гектари, можна прорахувати суму хабаря, який, ймовірно, одержали чиновники Держгеокадастру від вище згаданого фермера за таку оборудку. Йдеться про десятки мільйони доларів. Тож важко Вадимові Пантелеймоновичу повернути вкрадене агроколеджеві. І юристи, залучені фермером на боротьбу з учбовим закладом, роблять все, щоб відтермінувати цей процес. От і чергове судове засідання відкладено через оборудки цієї адвокатської камарильї. Шановний суд, ми звертаємо увагу, що в рамках даної адміністративної справи фактично позивач, звернувшись до суду, він обґрунтовує своє право постійного користування земельної ділянки. Як вбачається з письмових пояснень, також інших документів наданих до матеріалів справи, Липковатівський аграрний коледж підтверджує і або намагається підтвердити той факт, що право постійного користування перейшло до даної юридичної особи, починаючи з 1973 року на підставі актів 1952 року, які видавалися на відповідній артелі Червоно-Жовтим та імені Чапаєва. Разом з тим ми звертаємо увагу, що безпосередньо предметом даного судового розгляду є скасування державної реєстрації, права оренди, які були внесені у 2014 році. Хотілося б скористатися приписами статті 2, частини 3 статті 2 класу України, зокрема, пункту 7 цієї частини, що для дотримання принциповості надати свої письмові пояснення з урахуванням безпосередньо нашого права на ознайомлення із положенням про центр надання адміністративних послуг, які було надано 15 березня, якщо я не помиляюсь, Новоодолазьку районну державну адміністрацію. Але, Ваша честь, щодо змісту письмово, звичайно, Ваша честь. Так, Ваша честь. З урахуванням цього положення, які ми просимо надати можливість ознайомлення. 800 гектарів з 5 тисяч Липковатівський агроколедж вже відвоював. Але цих земель недостатньо для учбового процесу та утримання цілого навчального комплексу з гуртожитками, тваринницьким комплексом, переробними цехами в належному стані. Сподіватимемося, що справедливість і судді будуть на боці студентів та викладачів агроколеджу.